У білому вбранні на стародавній ритуал. Близько 500 молодих українських протестантів прийшли до Дніпра у неділю. Зібрав людей з усієї країни традиційний обряд хрещення. Приїхали як підтримати членів нашої церкви, які приймають хрещення в такий визначний день. Одеська область. Всі адепти однієї з неопротестантських течій християнства – п'ятидесятники. Вони зазвичай хрестяться у воді після кількамісячних навчань у церквах. А з нагоди 1030-річчя хрещення Київської Русі вирішили провести масовий обряд у Києві. Захід розпочався з виступу оркестру і церковних співів поблизу пам'ятника Магдебурзькому праву. Тоді до нього виходив Єрусалим, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились. За нами український Йордан. Потім старші адепти провели новонавернену молодь колоною через пішохідний міст до Дніпра. Особливістю хрещення у цій течії християнства є те, що обряд мають проходити віряни свідомо, тобто у дорослому віці. Загалом Українська церква християн Віри Євангельської має 27 об'єднань і понад 1600 церков по всій Україні. Також є осередки в Європі. Церква об'єднує близько 114 тисяч вірян. І багато з них приїхали в столицю подивитися на дійство, якому тисячі років.